індукційна плита Good Food IC35 Wok Prime. Корпус плити виготовлено з нержавної сталі IC304. Ця марка сталі є стійкою до кислот і витримує короткострокове нагрівання до 900 градусів за Цельсієм. Дана модель призначена для використання зі сковорідками Wok. Поверхня під сковорідку виготовлена з високоякісного жаростійкого скла чорного кольору. У комплекті з плитою постачається вок-сковорідка діаметром 36 та глибиною 9,5 см. Плита обладнана сенсорною панеллю керування. На панелі знаходиться цифровий екран індикації режимів роботи. IC35 Wok Prime має 9 рівнів потужності у діапазоні від 500 до 3400 Вт. Змінювати потужність дуже легко завдяки великій ручці регулятору, яка має плавний хід в обидві сторони. Для кращого контролю за приготуванням індукційна плита обладнана таймером до 99 хвилин. Також плита має електронний захист від перегріву та систему примусового охолодження електромагнітів. Індукційна плита встановлюється на столі. Елегантні ніжки забезпечують стійкість та чудовий потік повітря для охолодження. Вхід повітряного потоку відбувається під дном пристрою. Вихідний отвір розташований на задній стінці та захищений від потрапляння води виступом робочої поверхні. Плита живиться від мережі 220 В. Споживання енергії до 3,5 кВт. Індукційна плита Good Food IC35 Wok Prime створена для тривалої високопродуктивної роботи. Це найкращий вибір, який забезпечить відмінний результат та чудовий настрій.